Народний депутат від радикальної партії Ігор Мосійчук запропонував депортувати з України біглого російського журналіста Аркадія Бабченка. Таку пропозицію для СБУ він озвучив на своїй сторінці у Фейсбук. Усе через промову медійника під час 6-го форуму «Вільна Росія», що днями відбувся у литовській столиці. Якщо тільки Юлія Володимирівна стане президентом, я ж на наступний же день сажусь. Еду в Вильнюс, куда угодно, в Австрию, в Чехию, куда угодно, потому что лично для меня Юлия Владимировна, это для меня означает смерть. Мосійчук пояснює, Бабченко втручається у вибори в Україні та тим самим порушує закон. За його словами, СБУ має оперативно реагувати на подібні дії і без будь-яких попереджень виставляти з країни іноземців, які їх чинять. Додам, російський журналіст Аркадій Бабченко, який нині живе в Києві, подав позов проти Російської Федерації до Європейського суду з прав людини. У своєму Фейсбук він написав: «Починаємо новий серіал «Аркадій Бабченко проти Російської Федерації».